Найкращі люди не всюди, а лише в галереї лицарів. Адже клуб готується до гучного свята, свого трьохріччя, а будуть і справді наші люди. Екзотична зовнішньо та прониклива голосом українського болівійська співачка і акторка Мішель Андраде. Компанію її складе молодий харизматичний фіналіст проекту «Хочу до Меладзе» Денис Рокенвальд. Та це ще не все. Буде і найромантичніший дует України – Тамерлан і Альона. Вони, до речі, також святкують свій ювілей. Настрій, позитивні емоції, цікаві зіркові гості, найкрасивіші дівчата міста, спалахи фотокамер, червона доріжка, преса та багато подарунків. Готуйтеся, буде гучно, яскраво, все у стилі галереї лицарів. Вечірка «Наші люди» відбудеться 7 грудня, початок 23:00.